наш час популяризує молодість та сексуальність. Це настільки важливо, що ми йдемо на величезні матеріальні та моральні жертви тільки для того, щоб подовше затриматися в молодості. Але що тут приховати? Всі ми дорослішаємо, а потім поступово старіємо. Це природньо. Чому ж люди так бояться своїх років і як навчитися спокійно сприймати цей процес? Про все поговоримо в рубриці «Поради психолога». Я вас вітаю. Життя людей у старості пов'язане з припиненням трудової діяльності, виходом на пенсію. Залежно від ставлення до цього факту відбуваються відповідні зміни в їхніх спонукальній сфері. Часто завершення постійної трудової діяльності сприймається як свідчення своєї непотрібності, втрати основного цілеспрямування та мотиву життя. Вихід на пенсію сприймають як послаблення своєї ролі в суспільстві. З настанням старості суттєво обмежуються взаємини людини із соціальним світом. Особливо помітною є втрата зв'язків з оточенням людей, які завжди віддавали перевагу усамітненню. У нашій країні довгі роки вважалося стандартом, що після 40 на горизонті з'являється старість. Цьому сприяє і економічний статус, і відсутність соціальних гарантій, і тривалість життя в нашій країні відстає від загальноєвропейської. Ці сценарії, речі тяжіють над нами, і ми намагаємося відповідати тій картині світу, яка у нас колись сформувалася. А якщо ще й в нашому сімейному сценарії старість – це відсутність інтересів до життя, самотність і відсутність друзів, то зрозуміло, що ми будемо цього боятися. Якою ж може бути профілактика страху старості? Не зупиняйтеся на досягнутому. Відмовтеся від думки, що всього вже досягнуто. Не блокуйте нові знання. Не ставайте законсервованими у власних упередженнях. До кінця життя потрібно чогось вчитися, адже з'являються нові технології, тренди, музика, професія, нові люди врешті-решт. Головне – не закриватися від світу і не відмахуватися від інновацій. Обмежте спілкування зі знайомими, що постійно скаржаться на погоду, затори, зарплату і всесвітню несправедливість. І зрозумійте, що світ насправді не така вже і погана штука, і жити стане якось легше і приємніше. Оточуйте себе людьми, що надихають. Більше спілкуйтеся з людьми різних вікових категорій. Дітворою, абітурієнтами, своїми ровесниками і пенсіонерами. Ви зрозумієте, що у будь-якому віці є свої плюси та мінуси. Найкраща стратегія життя для людей старшого віку полягає в максимальному забезпеченні активності, оскільки це забезпечує відчуття задоволеності життям. Зосереджуйте свої зусилля на цілеспрямованому пошуку видів діяльності, що забезпечили відчуття потрібності і причетності до життя суспільства. Вік – це умовність, яка хоч і накладає на тебе певні зобов'язання, але не програмує цілком поведінку і ставлення до життя. Старість буде такою, якою ви захочете її бачити. А наша щаслива старість – це гарантія щасливої старості наших дітей. Або принаймні відкриття нового сценарію, в якому можна насолоджуватися життям, подорожувати, освоювати нові хобі та довго залишатися в тонусі.